Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми поговоримо про знайомі вам ще з 9 класу функції. Тригонометричні функції, що мають назву синус та косинус. Пригадаймо означення цих функцій. Косинусом і синусом кута повороту називають відповідно абсцису х і ординату y точки P. Хі. Одиничного кола, яку отримано внаслідок повороту точки P0 з координатами 1 0 навколо початку координат на кут альфа проти годинникової стрілки. У багатьох із вас могли постати такі запитання. А де відношення катета до гіпотенузи? До чого тут одиничне коло? З'ясуймо. На екрані зображено одиничне коло з центром у початку координат. Коло називають одиничним, якщо його радіус дорівнює одиниці. Проведімо кут альфа, нехай альфа менше за 90 градусів. І при цьому одна сторона кута збігається з додатним напрямом осі абсцис, а інша. Утворена внаслідок повороту проти годинникової стрілки. Позначимо точку перетину другої сторони кута та кола як П. Нехай П має координати хпете іпете. За означенням косинуса і синуса хпете має дорівнювати косинусу кута альфа, а іпете. Дорівнює синусу кута альфа. Опускаємо перпендикуляр із точки П на абсцис. Утворився прямокутний трикутник із гіпотенузою 1, гострим кутом альфа і катетами, довжини яких дорівнюють координатам точки П. Тоді, використовуючи означення тригонометричних функцій, що відомі вам із 9 класу. Отримаємо, що косинус кута альфа має дорівнювати відношенню прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, хпете поділене на 1, або ж просто х -пете. Синус кута альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Отже, синус кута альфа дорівнює yp поділити на 1, або ж. Просто y ПТ. Тож означення косинуса та синуса не лише не суперечить попередньому, але й доповнює його. Так, наприклад, за допомогою одиничного кола можемо знайти косинуси та синуси кутів більших за 90 та навіть більших за 180 градусів. І наочно показати, що синуси суміжних кутів рівні. Для прикладу візьмімо кути 120 і 60 градусів. Вам відомо, що синуси цих кутів рівні і дорівнюють корінні з трьох поділити на 2. Проведімо кути 120 і 60 градусів. Так. Одна сторона має збігатися із додатним напрямком осі апсис. А інша має бути утворена внаслідок руху проти годинникової стрілки. Отримали дві точки перетину кутів із колом, що мають однакові ординати. Це означає, що синуси цих кутів однакові. Аналогічно можна довести і інші властивості тригонометричних функцій. Як от косинус кута мінус альфа. Дорівнює косинусу кута альфа. Ви помічали, що значення синуса деяких аргументів збігається зі значенням косинуса інших аргументів. Водночас, чи пов'язані ці кути між собою? Згодом ви вивчатимете формули зведення, які й дадуть відповідь на це запитання. Ми лише доведемо одну з цих формул за допомогою одиничного кола. Доведіть, що косинус альфа дорівнює синус альфа плюс пі на 2 проведімо кут альфа. Нам абсолютно не важливо, в якій саме чверті розташований кут, адже доведення збігатиметься для всіх варіантів. Проведімо кут альфа плюс пі на 2 отримаємо дві точки перетину кутів і кола. Позначаємо їх p1 та p2. За умовою задачі потрібно довести, що абсциса точки p 1 дорівнює ординаті точки p 2 Позначаємо абсцису точки p 1 як А, ординату точки p 2 як Б. Розгляньмо трикутники OAP1 і OBP2. ОП1 дорівнює ОП2 як радіуси кола. Розгляньмо кут БОП2. Нехай він дорівнює бета. За умовою відомо, що кут П1ОП2 дорівнює 90 градусів. Оскільки ми будували кут альфа та альфа плюс 90 градусів. Звідси можемо знайти кут П1ОБ, що дорівнює 90 градусів відняти бета. Кут АОБ дорівнює 90 градусів, оскільки це кут між осями координат. Тоді кут АОП1 дорівнює 90 градусів відняти 90 градусів мінус бета, кут АОП1 дорівнює бета. Трикутники АОП1 і БОП2 рівні за гіпотенузою та гострим кутом бета. З рівності трикутників випливає рівність відповідних елементів. А саме катета ОА та катета ОБ, що й доводить рівність абсиси точки П1 і ординати точки П2. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!